новинами з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Українці, ми сильні та незалежні. Так було, є і буде. Про черговий крок до нашої перемоги дивіться далі у випуску. Три громади Нікопольщини знов усю ніч були під ворожим вогнем. Окупанти скерували на мирних жителів майже 90 снарядів. Попередньо люди не постраждали. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Нікополі через обстріл понівечення 15 житлових будинків, 6 господарчих споруд, кілька автівок. У Червоногригорівській громаді деталі ворожої атаки наразі уточнюються. Двічі за ніч агресор завдав ударів по Марганецькій громаді. Вгатив по двох населених пунктах. У Марганці полум Я у приватному будинку, куди прилетів подарунок від окупантів, приборкували 14 рятувальників та дві пожежні машини. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще 10 пошкодили. Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу. Обійшлось без жертв. У Червоногригорівській громаді також минулось без загиблих та постраждалих. На жаль, 26 вересня через ворожу атаку на Кривий Ріг був зруйнований аеропорт. Росіяни поцілили по литовищу ракетою Х-59. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Та зазначив, його інфраструктура знищена. Подальше використання литовища та устаткування наразі неможливе. Люди не постраждали. 6 сучасних та 2 застарілих боєприпаси знищили за добу піротехніки Дніпропетровщини. На території Апостолівської громади у Криворізькому районі ДСНС знайшли касетний бойовий елемент від ракетної системи залпового вогню «Торнадо-С» і реактивний снаряд від РСЗВ «Ураган». У Синельниківському районі виявили 2 протитанкові гранати. На Нікопольщині поблизу села Вище Тарасівка вибухотехніки знайшли сучасний артилерійський снаряд. А у Марганці – бойовий елемент від РСЗВ «Ураган». А в Кам'янському районі місцевий житель під час земляних робіт викопав предмети, схожі на застарілі ручні гранати. Усі небезпечні знахідки піротехніки знешкодили і вкотре звернулися до жителів області. У жодному разі не наближатися і не чіпати підозрілі предмети, а зразу телефонувати до служби порятунку чи поліції. Дніпропетровщина у десятці найтривожніших областей України. Регіон посідає 6-те місце після Запоріжщини. З початку війни сирену вмикала в нашій області 845 разів. Загалом вона тривала понад 25 днів. Такі дані оприлюднив ресурс alerts.in.ua станом на 26 вересня. Очолює список найбільш тривожних областей – Луганщина. Її мешканці провели в підвалах майже 180 днів. А ось в Чернівецькій, Закарпатській областях та на окупованій Херсонщині сирена звучала найменше. Цього разу до рейтингу потрапив і тимчасово окупований Крим. Там сигнал повітряної небезпеки окупанти вмикали 7 разів. Сумарно він лунав понад 20 годин. На 96% готова Дніпропетровщина до опалювального сезону. Регіон завершує підготовку до зими. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Комунальники обстежують і лагодять водоводи, газові та теплові комунікації. Зокрема, вже утеплили інженерні мережі. 60 кілометрів замінили. У населених пунктах роботи контролюють спеціальні координаційні штаби. Аби оперативно реагувати на аварійні ситуації, підприємства запасаються необхідним. Труби, насоси, засувки – все для швидкого усунення поривів та пошкоджень. Крім того, пройшли спільні тренування працівників комунальних підприємств та надзвичайників. Вони вчилися оперативно реагувати на аварійні ситуації у реаліях воєнного часу. Коли починати опалювальний сезон, міста та громади вирішуватимуть самостійно. Але є умова – середньодобова температура впродовж 3 днів не має перевищувати 8 градусів. Ощадливо та безпечно. У Дніпрі продовжують реконструкцію вуличного освітлення. Нині міняють ліхтарі на Запорізькому шосе. Замість старих ламп встановлюють енергоощадні LED-світильники. Вони додатково підсвітять перехрестя та пішохідні переходи. Бо через зношені лампи почастішали аварії, зауважують місцеві. LED-світильники, говорять ремонтники, не перенавантажуватимуть електромережу. При цьому вони здатні працювати не менш ніж 50 тисяч годин. В останнє освітлення за цією адресою модернізацію
модернізували 30 років тому. Нові ліхтарі економитимуть майже 70% електроенергії. Крім того, світильники сконструйовані без скла чи ртуті, тож безпечні для довкілля і не потребують спецутилізації. Натомість від механічних пошкоджень їх захищає корпус з алюмінію та пластику, що не розбивається. Це потрібно, дуже зручно. Тому що ти їдеш ввечері і якщо не дуже гарне освітлення, то ти можеш не побачити людину і збити її. Я був за границею, да, і в Чехії ми зустріли таку історію, що всі пішохідні переходи були підсвітлені. Ти їдеш і ти здалеку бачиш, що вже там є пішохідний перехід. І це вже дає тобі сигнал, що потрібно бути обережним. Світла стане більше. Але економія також буде більшою. Це дасть нам можливість заощаджувати в цю скрутну годину більше грошей. І хочу вам сказати, що таким чином ми і далі будемо йти, і далі реконструювати наше вуличне освітлення, тому що це комфорт. А в одному з дніпровських ОСББ нині повністю замінюють сантехнічну систему. Востаннє комунікації тут ремонтували понад 30 років тому. Торік мешканці подали заявку та долучилися до проєкту співфінансування. І вже кілька тижнів роботи в розпалі. Загальна вартість реконструкції – 700 тисяч гривень. Майже півмільйона виділив міський бюджет – це 75%. Решту зібрали жителі. Роботи, кажуть комунальники, масштабні, адже будинки ОСББ за площею займають цілий квартал Дніпра. Однак вже замінили понад 200 метрів труб і за кілька тижнів планують здати об'єкт замовникам. Люди жалувалися і постійно були пориви, поломки труб, відповідно, визивали горводоканал, аварійку, це все діло чинилось. Комунікації старі, непригодні, тому ми вирішили, і благодаря старому председателю, жителі вирішили подавати заявку на програму софінансування ОСББ. І в даний момент ми проводимо заміну магістральної труби подачі холодної води. Ремонт роботи сантехніки – це одна з критичних і пріоритетних робіт цього і наступних років. Ми плануємо до кінця року провести таких 65 робіт різного направлення. Це і водопостачання, і водовідведення, і теплопостачання. Тобто вся сантехніка – це критична інфраструктура. І співвласники можуть розраховувати, що міська рада відкликнеться на їхні потреби. 250 тисяч на відкриття бізнесу. Ініціатива «Сади перемоги» запускає новий конкурс для українських громад. Він націлений на реалізацію ідей з розвитку сільського господарства та самозабезпечення продуктами харчування. Проєкт «Сади перемоги» фінансується урядом Канади. Брати участь можуть як фермерські господарства, так і виробники сільгоспродукції, комунальні установи, громади та органи місцевого самоврядування. Кошти можна буде витратити на придбання техніки для обробки землі, засоби для вирощування, зберігання, переробки продукції та впровадження новітніх технологій. Дедлайн подання заявок – 30 листопада 2022 року. Більше інформації у Facebook конкурсу «Сади перемоги». Українознавчий батл поколінь у Дніпрі. В обласній бібліотеці для молоді імені Світлова зійшлися дві команди – активна молодь міста та слухачі університету третього віку. 20 учасників змагалися за звання найкращих знавців української мови, культури та історії. Для команд підготували оригінальні конкурси та вікторини. Перевіряли на знання колоритних слів, фразеологізмів, пісень, сучасних композицій та старих хітів. Учасники українознавчого батлу розповідають, дізналися про нього із соцмереж і одразу вирішили випробувати свої сили. Нам було цікаво позмагатися з молоддю і узнати нас 10, їх 10 і хто більше знає про нашу країну і може ми їм чимось допоможемо відкрити щось нове. І, може, щось на молодь підскаже. Різний вік, різні інтереси, різне спілкування. І тому ось цей захід, ми впевнені, допоможе нам ось так згуртуватися. Дуже здорово. По-перше, я хочу сказати, що у нас є такий місцевий проект, який підтримує літніх людей і дає їм змогу продовжити своє активне життя і відчувати себе молодим.
Носять на руках не лише наречених на весіллі, а й українських військових. Ось так з піснями і танцями підтримують ЗСУ хасиди. Попри війну, в Умань на святкування Нового року Рош Гашана приїхали понад 23 тисячі іноземців. Вони вірять в нашу перемогу і вже готові святкувати цей знаковий день. На цій ноті наш етер добігає кінця. Традиційно нагадую, що більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ставте файники та коментуйте, аби більше людей могли переглянути відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Та кожному, хто сьогодні виборює перемогу!